1 квітня по 30 квітня 2014 року на території України, а також, зокрема, в місті Надвір'я на території Надвірянського району проводяться місячні добровільні здачі зброї. Це означає, що громадяни, які в період цього часу добровільно здадуть зброю вогнепальну, нарізну, мисливську, газову, холодну, не будуть притягуватися до кримінальної відповідальності. А в разі, якщо дана зброя визначиться технічно справною, то інспектор дозвільної системи буде мати можливість її на ту ж особу зареєструвати. Але необхідно, щоб та особа не була не раніше судима, а також мала медичну довідку про те, що вона може зберігати, носити ту чи іншу зброю. Крім того, по закінченню місячника добровільної здачі зброї будуть проведені ряд організаційних заходів з метою виявлення та вилучення громадян даної зброї. І тому в подальшому будуть притягувати дані особи до кримінальної відповідальності згідно статті 263 Кримінального кодексу України. Критерії, що на газову, що на травматичні, що на різну зброю, мисливську, вогнепальну, потрібно дозвіл на зберігання та носіння даної зброї. Окрім пневматичних пістолетів, де швидкість кулі не перевищує 4,5 мм, тоді дозвіл зброї ОВС не потрібен, органу внутрішніх справ. А тільки по паспорту громадянина України можна купити в будь-якому магазині, де продається зброя.